Виставка під назвою «Інтро» в обласному художньому музеї – це перша персональна експозиція молодого, але вже доволі відомого фотохудожника Сергія Суріна. Ініціатором експозиції виступив завідувач науково-дослідного відділу декоративно-ужиткового мистецтва музею Олександр Парнасюк. Сергія знає вже більше 10 років. Хлопці є гарними друзями. Олександр зазначає, Сергій вміє відшукати композицію, а це в фотомистецтві чи не найголовніше. Більше того, Сергій є досвідченим спортсменом, займався стрибками у висоту. Свого часу грав у музичних гуртах. Втім, фотографією захоплювався ще з дитинства. Експозиція «Інтро» є першим кроком у виставкову діяльність. Сергію вдалося поєднати різні напрями – стилі та техніки сучасного фотомистецтва. Можна побачити пейзажі та макропортрети рослин, пам'ятки архітектури, види мегаполісу та відверті погляди тварин. Ми задумали об'єднати багато жанрів фотомистецтва. Тут і сучасні, і класичні пейзажі, також тут і тварини, і урбаністичні пейзажі міст. Другу залу, так як скоро свято буде 8 березня, ми присвятили прекрасній половині людства. Представлені жінки це і в домашній атмосфері, і учасниці фестивалю макіяжу. Також різні такі цікаві моменти з фестивалів Шешори, Ice Kitchen, Чайка. Сергія Суріна можна назвати художником-авангардистом. В кожній миті око професіонала бачить щось цікаве, а інколи зі звичних речей може зробити і неординарне. Не оминає увагу і прекрасну половину. Частина його виставки присвячена саме чарівним жінкам. На світлинах Сурін вміло розкриває багатогранність жіночої душі. Є знімки щасливих наречених, яскраві миттєвості музичних фестивалів. Загалом на інтро представлено 41 твір Сергія Суріна, які відкривають внутрішній світ митця. Наразі фотохудожник працює над новим арт-проєктом, який вже незабаром буде презентовано широкому загалу. Вже готується наступний арт-проект. Цей арт-проект стосується Олімпійської збірної України, тобто олімпійці будуть. Цей проект він має весною, коли вони приїхали з Олімпіади, якраз набрали після зими форму. Весною буде виставка, так що я заздалегідь запрошую всіх вас опять же на цю виставку. А персональна виставка Сергія Суріна «Інтро» триватиме до 15 березня.